іде сніг. Але прогулянку до лісу зробила, так як люблю ліс в усі пори року. Ну, взиму він неповторний. Помилуємося красою лісу. Сніг посилюється і прибавляє краси. Неповторно, романтично, казково, зачаровують хвойні рослини. Багато тут і ялівців, і ялиночок. Кедрові дерева є, але зараз спостерігаємо за красою, яка завтра може зникнути, тому що розтане сніг. Туристичні доріжки, згористо, але казково. Маленькі ялиночки, їх тут безліч. От така красуня велика. І таких красунь тут повний ліс. Дика природа шанується. Природа неповторна. Засніжене віття, прикрашено. Слава Богу, що бачу цю красу.